Учасників зовнішнього незалежного оцінювання запрошують за списками. В аудиторіях усіх перевіряють за допомогою сканера на наявність заборонених предметів. При перевірці майбутніх абітурієнтів це є безконтактний огляд при перевірці до допомоги металошукача. Він знаходиться в двох тестових режимах. Є вібро, яке ви бачите, спрацьовує, і звуковий та вібросигнали. Реагує на все. За словами відповідальної за пункт тестування Алли Киящук, у ліцеї для учасників ЗНО підготували 18 аудиторій. Де учасники тестування будуть сидіти по одному, 15 учасників в аудиторії. За їхньою роботою інструктувати і направляти, слідкувати будуть старший інструктор та інструктор. Ці люди обізнані, навчені, пройшли спеціальне навчання і мають сертифікати. Учасникам ЗНО заборонено користуватися мобільними телефонами, іншими електронними носіями і калькуляторами. З дозволених предметів – гелева ручка з чорною пастою та зошит із тестовими завданнями, каже Алла Киящук. З Центру оцінювання якості освіти ми отримали контейнер, в якому містяться аудиторні пакети з завданнями, з робочими зошитами, в яких діти будуть виконувати тестування. Ми вскрили цей контейнер, де дістали інформацію, що роботи підуть перевірятися в Одеському центрі. Зараз ми будемо розбирати вміст пакету і роздавати старшим інструкторам для подальшого відправлення в аудиторію, де буде безпосередньо проводитись тестування. 17-річний учасник ЗНО Володимир Даруюк з Волочиської школи номер 6 не приховує хвилювання. Я не думав поступати в університет електроніки. Ми без репетитора були, але нас підготовлювала вчителька. 17-річна учасниця тестування з математики Віталіна Щербатюк планує вступити в Чернівецький медичний університет. Репетиторів я не відвідувала, тому що у нашому коледжі потужний викладацький склад і потужно викладаються предмети, тому у цьому потреби ніякої немає. Хвилююся дуже, тому що тут вирішується твоя доля, ти не знаєш, який результат буде. Не менше хвилювалися і батьки абітурієнтів. Ольга Фрадинська з Волочиська скаржить на брак коштів на навчання. Хвилююся, дуже хвилююся. У мене дочка гарно вчилася, ми в той рік здали ЗНО, ну, ми просто математику не вибрали. Того року ми передумали і здаємо математику. Ми вибрали польсько-японську академію, але ми не впевнені, що ми її потягнемо. Там дуже великі кошти. Ну, будемо пробувати Україну. За словами помічника чергового частини управління поліції і охорони, після закінчення ЗНО тестові матеріали зносять у зал засідань, після чого їх пакують у спеціальні конверти, які забирають працівники спецзв'язку. Михайло Жила, Іван Мовчан, новини Поділля, Центр.